Що Україна в цьому році з 2001 року вже бере участь 12 років. Значить, і ви знаєте, що в цьому році у нас перше бієнале буде. Я думаю, що вона буде найбільш молодою не тільки за весь період України. Я думаю, що це буде одна з найбільш молодих команд, учасників експозиції всіх національних павільйонів взагалі бієнале міжнародного. Так що я думаю, що для нас це така дуже, я думаю, що це, по-перше, позитивно те, що нам вдалося все-таки просунути саме молоду команду, бо я вже, вся наша команда, так чи інакше, вже не перший рік працює на бієналі. Я вже в четвертий рік в різних, так сказати, іпостасях. Саша, по-моєму, так третій чи четвертий? Третій раз на бієналі. Вікторія Бурлака теж, так що ми, я думаю, що... І я хочу зразу спочатку, так сказати, ще в жовтні, коли було мене призначено, я, значить, зразу обрав, ну, по-перше, я з ними працював ще на бієналі 2003 року, Олександр Соловйов і Вікторія Бурлака, це одні з самих досвідчених наших кураторів, ну, я, принаймні, так вважаю, крім того, ну, ми працювали, мені комфортно з ними працювати, і крім того, вони зрозуміли ту ідею, яку, так сказати, в общем-то, ми поділяли разом, що це повинен бути в першу чергу молодіжний проект, це головне, в чому зразу найшли. Ну, чому така команда? Я, ну, теж можу сказати, що, в принципі, ви знаєте, що зараз на бієналі буде не тільки, значить, наш національний проект, будуть інші проекти. Хтось уже заявляв, що це, що там представлятиме ще якісь особистості України. Це добре, зрозуміло, що представляє в першу чергу національний проект представляє, і зрозуміло всі ті інші проекти. І до речі, ми теж говорили про це з куратором, про те, що ми давали можливість, якщо міністерство, так сказати, зверталось до нас чи давати підтримку моральну якимось іншим проектам, то ми завжди говорили, що так. Чим більше наша Україна буде представлена проектами на бієналі, тим краще для України. Тому що ми себе підтверджуємо як державу, яка постійно бере участь, по-перше, в цих акціях. Це держава, яка вже має своє бієналі, арсеналі, ви знаєте, вже в тому році пройшла. Чому, до речі, і невеличка, правда, команда, тому що, ну, в принципі, в нас і немає такої можливості. Значить, Інституту проблем сучасного мистецтва і мистецького арсеналу бере тут участь. Чому? Тому що, ну, по-перше, у них є досвід, є люди, які займаються там і кураторською роботою, там логістикою, і, значить, з зв'язками з транспортом, з художником. Я думаю, що це теж дуже важливо для проведення нашого дня. Дійсно, ми відтолкнулись від роботи Жанни Кадировой, в названии, я имею в виду, которую она сделала для города Шаргород. Это такой памятник новому памятнику. Ну, как всегда, в парадоксальных для нее материалах, со сменой вот контекста. Вот, вместо там традиционного гранита, бронза, какого-то нетленного материала, это, в общем, памятник некоему анониму, вот, сделанный вот с помощью бытового материала, использующегося часто в сантехнике, это кафельная плитка. Вот. И это вот просто вот за неким, в общем-то, таким наброшенным покрывалом, вот, угадываются черты, одновременно и угадываются черты какого-то, скажем так, тела, и в то же время вот рисунок этой ткани, форма сплетения, они, в общем-то, как бы даже так тяготеют к какому-то такому абстрактному художественному мышлению и перекликаются там, скажем, с какими-то авангардными традициями. Вот. И
мы вот как бы оттолкнулись от этого. Почему? Потому что сама Биеннале, основной проект Биеннале, который курирует молодой, но очень известный куратор Массимилиано Джиони, вот, она имеет тему энциклопедический словарь, дворец. Да, ну, собственно, это суть дела, в общем-то, не меняет. Почему? Потому что это речь идет о некоем все равно культурном лексиконе, о культурном архиве.